Привіт, Україно! Прийшов час провести оприскування соняшників. Бур'янці вже підросли, соняшники теж, слава Богу, трошки підросли. Оприскування будемо проводити соняшника Аракар від НПА Пілігрим, посилання в описі. Гербіцидом Мотор в кількості 1 літра на гектар з робочим розчином 50 літрів на гектар. Заправили ми, 3 каністри у нас було, заправили ми 750 літрів, влили 15 літрів гербіциду мотор, брали мотор у Гровекс. Знаєте, хто дивився відоси з оглядами гербіцидів, коли ми купували це все діло. І будемо це зараз все обробляти, поки Юра зараз проведе налаштування штанг, там трошки світло, а я покажу соняшники. Два поля буде, оце одне, тут де добрива там вносились. Дивіться, що ми бачимо. Ми тут в основному бачимо мішій, бачимо щарицю, лободу на початкових стадіях розвитку. Тому ми вирішили якби працювати не по максимальній дозі, плюс у нас форсуночки від агромодуля, які вже зарекомендували себе дуже добре. В частності, це і на посівах сої ми попрацювали раундапом, покажу на днях відос. Просто результат просто бомбезний. І критиці взагалі не підлягає. Ось, кажу ж, бур'яни, в принципі, маленькі, в невеликій фазі розвитку, ось бачите. Не більші соняшників лобода, в частності, десь листочка 2, отак от приблизно. Ось вона, бачите, не вища соняшника. Соняшники мають 4 листочки, якщо я не помиляюся. 4-6 навіть листочків є де-інде. Ну, так як в моторі вказано, що мінімально від 2 до 8, по-моєму, листків. По-моєму, ну від 2, точно пам'ятаю, що від 2. То ми працюємо в нормальній фазі. Значить, по картинці поля приблизно ось така картина на всій площі поля. Ну, тобто є міші, є лобода, тобто бур'яни присутні. Бігти по всьому полю не буду, якби вірте на слово, дай Боже, щоб все спрацювало нормально, і ми вже по дню, по спрацюванню знімемо нормальний відос. Поле номер 2, теж за Аракаром, 7 гектарів. Тільки-но приїхали, бачите, води в баку вже трошки менше. Ну, поки йде все по нормі, якби, десь 51, отак от, 49 літрів, ну, коротше, десь рядом, в межах похибки. Значить, по бур'янах у нас тут, ну, це такі краї, якби, засрані дуже, саме поле не набагато відрізняється від попереднього. Тут ось на краях більше лободи, щариці, мішія набагато менше, амброзії, ось дивіться, яка рослинність. Ну, хоча теж, на початкових стадіях, якби, не більше соняшників, все нормально, якби, я думаю, що все повинно бути більш-менш. З досвіду з минулого року ми працювали, правда, пульсаром, пульсар 40 по соняшникам, тож по Аракару. Все він витримав, все нормас, працювали в максимальній дозі, правда, звичайними форсунками. Бур'яни були дуже перерощі, тому лободу і амброзію взяло слабенько. Амброзію ще більш-менш, лободу майже не взяло. Мішій повністю помер, відійшов у кращий світ. І щариця теж повністю віддала свої кінці. Але тоді у нас були соняшники десь по коліно, майже, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять. І бур'яни там були сантиметрів по 30 висотою. Теж, якби, минулорічний відос є, заставлю посилання в верхній частині екрану, буде цікаво подивитись. Сьогодні, ще ж кажу, ситуація набагато краща. Працювати будемо аналогічно, як я і казав, все. Витрата, там, швидкість 9,5, тиск 3, 3,1, там, приблизно, ось так. Все, будемо працювати, на цьому я буду з вами прощатися, і вже огляд знімемо, як спрацює, якби, буде ефект, побачимо, і тоді в день покажемо результат. Також тут де-інде є амброзія, якби, яка переросла вже, і подивимося, що вийде з нею. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, дзвіночок, коментар, а ми працювати.